дистанція 120. Плюс. Плюс. Ціль буде через 25. 20. 15. 10. 9. Іван. 6. 5. 4. 3. 2, 1, вогонь. Дистанція 400 метрів. Відліт. Вогонь. Крим було повністю захоплено і взято під контроль Російською Федерацією. Нічого. Колись прийдуть нормальні. Хочу вигнати цю наволоч з нашої землі. Снайперів не любить ніхто. Але не гвинтівка робить снайпера небезпечним, а його кмітливість та витримка. Хороша робота. Служу українському народові. Мій позивний – Ворон!